Міністр інфраструктури України Володимир Омелян перевірив стан автошляху, що поєднує декілька населених пунктів – Калинівку, Снігурівку та Березнегувате. 48 кілометрів асфальтного покриття вже прокладено, проте більшість дороги все ще лишається без розмітків, знаків та узбіч. Валентин Гайдаржи сподівається, що при належному фінансуванні та сприятливих погодних умов ремонтні роботи завершать до кінця сезону. Наголосили також на якості асфальтного покриття Т-1508 та автошляхів Олександрівка-Кропивницький-Миколаїв та Миколаїв-Кривий Ріг-Дніпро. Ми дотримуємося належної якості. В випадку цьому і на Н14, Н11 ми будемо мати 8-річну мінімум гарантію, а в випадку Н14 ми передбачаємо бетонну дорогу, одну із перших, які будуть збудовані в Україні за останні 25 років. Там гарантія, ми все-таки сподіваємося, буде мінімум 20 років. Не оминули і питань щодо вагового контролю на нових дорогах. Володимир Омелян повідомив, що 78 додаткових вагових комплексів вже закупили. До кінця року їх рівномірно розподілять по всій території України. 2 з них вже прибули в розпорядження транспортної інспекції та після оформлення надійдуть до Миколаївської області. За счет областного бюджета также мы предусмотрели приобретение 2 ГВК, и они будут приобретены в этом году. В этом разрезе есть огромная просьба, чтобы Укртрансбезпека имела штат для их обслуживания. Ну и на уровне Кабмина больше задействовать полицию, потому что очень часто работников Укртрансбезпеки игнорируют при отсутствии полиции. Хочу звернути увагу, що Снігурівський напрямок – це не тільки дорога у бік Херсонської області, це дорога у бік великих промислових підприємств. Завдяки розробленій методиці відповідна кількість вагових комплексів буде встановлена на наших дорогах. І я думаю, що кошти, стягнені за перевантаж, вони обов'язково поповнять державну скарбничку. Особливу увагу Володимир Омелян акцентував на впровадженні додаткових заходів безпеки на дорогах, зокрема в Миколаївській області. 5% з дорожнього фонду спрямовані на заходи дорожньої безпеки. Більше того, ми додатково з європейських секторальних грошей, надані Єврокомісією для Міністерства інфраструктури, скеровуємо 400 мільйонів гривень на посилення заходів безпеки в 5 найпроблемніших областях по Україні, де найбільша концентрація ДТП. Також Володимир Омелян розповів, що очікується фінансування на ще 2 дороги стратегічного значення – Гданськ-Одеса, що безпосередньо пролягатиме через Миколаївську область, та Київ-Харків-Довжанський. Катерина Балєєва, Олег Хусаїнов, МСН.